Олександр понад 30 років лікує людей із гострими отруєннями. Розповідає, свою спеціалізацію обрав ще під час навчання. Тоді проходив практику у реанімаційному відділенні. Там і звернув увагу на складні випадки інтоксикації. Чому це цікаво? Тому що тут багато роботи. Тому це цікаво. Від початку повномасштабної, каже Олександр, роботи у відділенні стало ще більше. Тепер тут допомагають не тільки цивільним, а й військовим. Змінився і напрям роботи. Ми надаємо допомогу всім пацієнтам, не тільки з гострими отруєннями, а й з гострою нирковою недостатністю, з важкими пневмоніями. Ну, тобто працюємо все, що можемо, те й робимо. Пані Інна за спеціальністю психіатр. Свій напрям роботи обрала ще за часів студентства. Розповідає, раніше до її спеціалізації ставилися з осторогою через методи лікування, що панували раніше. Втім, запевняє. Сама ця спеціалізація, вона не несе якихось карательних чи наказательних мероприятий, тому люди, коли зіштихаються з цим просто в виді консультації, вони потім розуміють, що це зовсім нічого страшного нема і не завжди вона навіть включає медикаментозну терапію, а просто якусь роз'яснювальну роботу чи якісь інші методики. Дмитро з родини медиків завжди знав, що буде хірургом. А от яким саме, не міг визначитися, аж допоки не прийшов на практику до торакального відділення. Торакальна хірургія – це складна хірургія, тому що ми працюємо з великими судинами, рядом серце, і всі судини, які входять або виходять із легені, вони зв'язані з серцем. Після того, як побачив цю роботу, мені вона сподобалась більш за все, і дуже люблю її, виконую з задоволенням. У відділенні, розповідає Дмитро, проводять складні операції на грудній клітині. Здебільшого видаляють злоякісні пухлини легень та молочних залоз. Від початку повномасштабного, каже, робота відділення змінилася. Буквально за добу лікарям довелося перетворитися на військових хірургів. На теперішній час ми працюємо цілодобово. Тобто цілодобово оказуємо допомогу військовим. Проводимо оперативні втручання, також працюємо, допомагаємо роботи в інших відділеннях. Працювати від початку Великої війни стало складніше, кажуть лікарі. Пацієнтів побільшало тоді, як багато професіоналів виїхали за кордон. Втім, на втому медики не скаржаться. Щодня одягають білі халати та вступають у бій за кожного свого пацієнта. Полишати роботу не збираються, запевняють, медичний фронт триматимуть до останнього. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.